Вчора у Нововолинській міській раді відбулися громадські слухання щодо обговорення проекту рішення про затвердження порядку переведення житлових приміщень у нежитлові під розміщення об'єктів невиробничої сфери і житлових приміщень у житлові у місті Нововолинську. Громадські слухання пройшли під головуванням заступника міського голови, секретаря ради Андрія Сторонського. У них взяли участь суб'єкти господарювання, юридичні особи та фізичні особи-підприємці, громадських організацій, місцевого органу самоврядування. У липні на виконкомі було прийнято рішення про обмеження переведення житлових приміщень на нежитлові на території міста на перших поверхах. Це питання вирішили розглянути на громадських слуханнях, адже у Нововолинську є багато підприємців, які вирішують збільшити територію і роблять добудови, а це надзвичайно псує естетичний вигляд, зазначає Андрій Сторонський. В липні місяці був виконком і було прийнято слідуюче рішення з метою збереження міського житлового фонду обмежити на території міста переведення житлових приміщень, розміщених на перших поверхах багатоквартирних житлових будинків у нежитлові під розміщення об'єктів невиробничої сфери. І обмеження стосується, найперше, це добудови до тих приміщень, які будуть переводитися з житлових в нежитлові. Рішенням виконкому воно обмежено до 20%. Чим це викликано? В першу чергу це тим, що багато хто, купуючи невеликі за площею квартири, добудовували і до 70 метрів квадратних добудов, що, чесно кажучи, спотворює зовнішній вигляд будинків, вони житлові будинки не передбачалися до цього. І якби ця добудова була по всій, скажімо, довжині будинку, якось було б архітектурне доповнення, воно б, можливо, прикрашало будинок. А так, коли кожен робить, як собі захотів, воно не зовсім є естетично і, по-перше, воно в багатьох випадках затруднює проживання інших мешканців в тому будинку. Присутні обговорювали безліч питань, які їх хвилювали. Пропозиції та зауваження звучали від підприємців щодо погодження розташування магазину з іншими власниками помешкань у будинку. Проект рішення Нововолинської міської ради про затвердження порядку переведення житлових приміщень у нежитлові під розміщення об'єктів невиробничої сфери і нежитлових приміщень у житлові у місті Нововолинську буде на розгляді ще раз на сесії міської ради.